Ось так з чаю за ноутбуком починають свій ранок вдома запоріжці Юрій Васильєв та Ольга Білинська. Так само робили і за кордоном. Пара поїхала до Азії 3 роки тому за туристичною візою. Згодом почали там працювати як фрілансери. Юра обробляв відео і фото та виконував роботи з дизайну, а Оля була копірайтеркою. Ми вирішили, що ми хочемо спробувати працювати не тільки на фрілансі, але ще й з людьми. І ми дізналися про те, що можна викладати англійську у В'єтнамі, поїхали туди і залишилися там майже 2 роки ми там жили. Якщо ви хочете офіційно, то вам потрібні документи. Тому наші документи залишилися в Україні і нам їх висилали. Це я працювала у 2018 році, і у 2018 році якраз було річниця 20 років цій школі. Як вона, і всім вчителям подарувало такі келихи на 20-річчя школи, і ми їх привезли сюди. Коронавірус застав пару у В'єтнамі в лютому цього року. Місцеві школи закрили, тому роботи не було. Та Юра з Олею вирішили не повертатися до фрілансу, а вирушили до Шрі-Ланки. Згадують, коронавірус на Шрі-Ланку привіз місцевий, який повернувся за кордону. Згодом там оголосили комендантську годину, тож пара 2 місяці просиділа вдома. Це почалося дуже швидко, майже через 2 доби. Вони закрили вже школи, і ще через 2 доби вони ввели комендантську годину. Ніхто нікуди не міг вийти. Ми сиділи у гестхаусі 2 місяці. Там дуже добре була налагоджена доставка, і кожен день, 2 рази на день возили хліб по усьому місту. Також возили овочі, печиво, все можна було купити доставкою. Але основне. Згодом вирушили у мандри по Шрі-Ланці. Кажуть, на вулиці весь час треба було перебувати в масці. За цим там стежили всі. Там, якщо ти вийшов за двері дому, ти повинен одягати маску. І якщо ти не одягнув маску, тобі кожен місцевий покаже на тебе і скаже, натягни маску. Ми просто їхали на велосипедах по якійсь місцевості, типу сільській, і люди почали нам кричати «корона», ми такі, що і показувати на нас, ми такі, при чому тут ми взагалі? А виявилося, що з Італії привезли коронавірус, і люди почали всіх іноземців боятися. Ми почали бачити, як люди біля нас, коли проходили, вони робили так. Рукою. Іноді отак навіть так. Ми приїхали в одне місто і ми просто не могли знайти житло. Ми ходили там туди-сюди, навіть там в готелях за $50 за кімнату. Вони не хотіли нас селити, бо вони боялися. Повернутися до Запоріжжя планували в березні наступного року, але приїхали на початку грудня за сімейними обставинами. Кажуть, перебувати на самоізоляції в рідному місті чи здавати тести не довелося. Щоб потрапити в аеропорт Шрі-Ланки, треба здавати тест обов'язково, бо аеропорт, в принципі, зачинений, він відчиняється тільки для окремих рейсів. За 2 дні десь до виліту ми зробили тест, і десь за день ми його отримали, і потім вже він діє 72 години. За 72 години треба здати тест. Ми здали там в клініці, він коштував десь $50 в Коломбо. Це з однієї людини, так? Да, так. А ми здали, отримали, в принципі, ну, нормально все пройшло, він був негативний, нас прийняли, все нормально, ми полетіли в Турцію. В Турції нічого не треба вже було показувати, не хотілося їхати. Не хотілося, бо можна сказати, що ми були налякані трошки, так, що нам доводиться повертатися у другу хвилю, у пік такий. Нині пара веде власний влог, де виставляють різноманітні відео, а також охоче демонструють сувеніри, які привезли рідним. Жіночка малює так званий батік на тканині. Тобто ось оце все отак називається? Ось оце все, так. Вона воском робить такий малюнок, а потім його заливає краскою. На Шрі-Ланці слони дуже розповсюджені, це як символ їх, і ми вирішили, що купимо батік зі слонами. Так, це як картини. Можна на стіну, можна в рамку і на стіну. Через пандемію коронавірусу Оля та Юра ще не знають, коли саме повернуться до В'єтнаму, де залишилися речі і документи. Маргарита Галіч, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.